мы делаем инсулин, укол. Ну, иголочкой делаем руку, живот и вводим туда инсулин. Сначала вот колпачок, чтобы не повредилась иголочка, не засорилась. Потом открываем, набираем дозу и вводим себе в руку. Ігорю 9 років. Інсулінотерапію він робить уже самотужки. Перед їжею 5 разів на день. Про те, що хлопчик хворий на цукровий діабет, мати Ірина дізналась, коли йому було всього 3. Відтоді і почалось життя по-новому. Ошибка була наша в тому, що ми в себе замкнулись. Ми, я говорю, год не підпускали нікого ні к нам, ні ми нікого, нікому не обращались. Вот. Не надо вот зациклюватися на слові діабет. Не надо. Нас много таких. Ми не інваліди, у нас просто особий образ життя. Їх особливий спосіб життя – це лише дрібне харчування, фізичні навантаження та постійна інсулінотерапія. Більшість дітей хворіють на цукровий діабет першого типу, тобто практично всі вони інсулінозалежні. Головне, кажуть лікарі, з дитинства навчитись контролювати недугу. Кожне 13 років во всьому світі, і в тому числі, к сожалению, в Дніпропетровській області, кількість дітей удваюється. Ну от, останні 4 роки ми не маємо смертей детей с диабетом, слава богу, мы не имеем критических осложнений, которые требуют какого-то экстренного вмешательства. Більш ніж 90 тисяч хворих на діабет в області – дорослі. Щороку їх кількість збільшується приблизно на 7,5 тисяч. Известно, что второй тип диабета в основном развивается у пациентов, которые имеют избыточный вес, ведут сидячий образ жизни. Все население старше 40 лет, вне зависимости от того, болен кто-то в семье или нет, раз в году обязательно должно быть обследовано на глюкозу крови и глюкозу мочи. Едуарду 22. Про те, що в нього цукровий діабет, дізнався лише 1,5 року тому. Тоді повністю відмовився від солодкого та почав обмежувати себе у жирній їжі. Не одразу, але вже тепер точно знає – діабет не вирок. Первый месяц я был как в воду опущенный, я не знал, что мне делать, я был в шоке и считал, что, ну, может, не то, что жизнь закончена, но что жизнь поломана, как минимум. Ну, потом вернулась у нас в круги своя. Это, конечно, меняет жизнь, но не полностью. Ты остаешься тем, кем ты и был. Аліна Яковенко, Олександр Оленіченко, Андрій Гречников. Деталі.